клинок кропивницький. Доки сонце зійде, роса очі виїсть. Монолог Оксани. Ви тоді казали, пані, що ви самі не з високого коліна, що ваш отець був простий міщанин і вас вчив на мідні гроші. Чого ж тепер ви так пишаєтесь? Одначе, що ж це таке я блищу? Чи ж воно до речі? Я не те зовсім хотіла сказати. Що ж таке я хотіла? Хіба те, що ваш син любив мене? Що вашого сина і я любила? Минулося? Справді минулося? А я наважилась було вимовити перед вами усю свою душу, усю свою печаль. Хотіла сказати таке слово, у котрім ви побачили б, як у дзеркалі, усі мої муки, усі рани мого серця. Мертвого з гроба не вертають. І ви так спокійно і тоді б сказали цю приказку, коли б побачили у труні свого єдиного сина. А я вже лежу у труні. А моє серце – його серце. Моя душа – його душа. Моє життя – його життя. Він помер задля мене, і я вже наполовину мертва. І все ж таки, ні, іскорку жалю у ваших очах. Пані, я кохала вашого сина. У його коханні я кохала увесь мир Божий. Він був моєю думкою, моєю молитвою, моїм світом. Одняли його у мене. Одняли не душогуба, а люди з янгольською душею. Ах, страшно ж мені, страшно. Серце моє, чи є ти в грудях, чи нема? Я не чую тебе. Жаль? Вам жаль мене? Не треба. Не треба мені вашого жалю. Ні-ні, я вас зобидила, я вас зневажила. Простіть мене. Я сама не знаю, що кажу. Повторіть, промовте ще раз. Мені жаль тебе. Мені жаль тебе. Вмирай серце. Глухніть вуха, сліпніть мої очі. Це не материна мова. Стривайте. Ще два слова. Кажуть, що я чарувала панича. Правда. Кажуть, що я відьомського котла. Ох, яка правда. Кажуть, що я хотіла бути панією дворянкою. От за це то вже й сам панич присягне, що правда. Бачте, я це вам кажу і не червоні, щоб ви вже певно знали, що в мене стида, ані хрихотки. Що я вже така непутяща, така хвойда зародила, що й сором не їсть мені очей. Нічого. Бачите, вже й одійшла. Живуча я, як гадна. Це його, паничів перстень. Хотіла було шпурнути його куди-небудь. Та пошкодувала, що золотий. А найгірш боялась, що як прийшлете грабувати, то тоді то вже було б сорому надто. І я сама принесла.